Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про суперматч української прем'єр-ліги «Дніпро-1» проти «Динамо». Можливо, останній шанс для кожної з команд поборотися за чемпіонство. У цьому сезоні Руслан Малиновський зіграє проти ще одного українця у Франції, проти Едуарда Соболя. Ну і великий поєдинок для Віктора Циганкова та його «Жерони» в Іспанії. Тому, друзі, обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку цьому відео. Не забувайте підписатись на YouTube-канал Футбол Хаба. Ну і переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та заряджайте на улюблені види спорту разом з нашими партнерами Перемач. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Матч, який може вплинути на долю чемпіонства. Обидві команди почали із втрат і обом потрібні перемоги. Дніпро-1 зіграє проти Динамо. Пройшли довгі й насичені збори, а у Динамо ситуація стабільна. Катастрофа, сором, відчай, безнадійність. Стан та емоції, які фани Динамо не відчували декілька місяців, бо їхня команда не грала офіційні матчі. Але чемпіонат повертається, і команда Луческу знову готова знущатися над своїми вболівальниками. Почало знущання Динамо в матчі проти Інгульця. Вже на 12-й хвилині, ніби невимушена ситуація, Дячук починає атаку із центру поля і грає на Кабаєва. Той залишив м'яч Шепелєву, але півзахисник Динамо не був готовий до активного пресингу суперників і втратив м'яч. В декілька передач Інгулець конструював гольову атаку. Звичайно, можна увімкнути режим Луческу і всюди шукати змову, як в моменті з боротьбою Сітала проти Дячука. Але це дорослий футбол, і тут або виграй боротьбу, або падай і проси фол. А далі другий гол. Кухарук перехопив передачу Сидорчука і розпочав атаку Інгульця. Попов біг із Одарюком до штрафного майданчика, але в останній момент вирішив встати і подивитись футбол, а півзахисник Інгульця забив. Звичайно, довго і багато можна говорити про момент початку атаки – дотик м'яча до руки Кухарука. Навмисно чи не навмисно, мала чи не мала дистанція, чи взагалі впливав якось цей момент на розвиток епізоду, чи змінив м'яч траєкторію, може бути дуже багато варіантів. І тут як вболівальники Динамо, так і хейтери Динамо знайдуть достатньо аргументів щодо своєї правоти. Насправді ж суперечки щодо цього епізоду, штучно підживлені Луческу, відводять увагу від головного. А головним є те, що за весь другий тайм Динамо не завдало жодного небезпечного удару в площину воріт. А тепер повернемося до зборів. Однак спершу послухаємо коментар Віталія Буяльського. Фізично, я думаю, що вся команда була готова. Може, я не був готовий, тому що пропустив всі збори, а в команді вже... Якщо не помиляюсь, 16 чи 17 гра, це, я думаю, може забагато чуть вже для них. Може, їм треба якусь паузу дати, тому що на зборах стільки ігор зіграли, що десь, може, немає свіжості в них, і я ще не готовий в плані фізичного. Тільки перший офіційний матч, а Буяльський вже натякає, що тренерський штаб загнав команду і їй потрібен відпочинок. 14 матчів на зборах. Для чого це все було зроблено, якщо тепер, після поразки від Інгульця, Динамо втомлене? Зараз із Динамо повторюється та ж ситуація, яка була на початку сезону, коли після великої кількості благодійних товариських матчів до початку чемпіонату команда підійшла виснаженою. Але якщо тоді все це можна було пояснити тим, що було незрозуміло, буде взагалі новий сезон чи не буде, і своїми матчами Динамо привертало увагу до війни та збирало кошти. Але зараз вже відомий календар, плюс кияни не грають у Єврокубках і могли спокійно готуватись до чемпіонату. Однак знову виходить так, що футболістів загнали страшенною кількістю матчів на зборах, і ті вже з перших поєдинків УПЛ хочуть просто, аби це все закінчилось. Після поразки від Інгульця у Динамо починається період вирішальних матчів, адже далі Дніпро-1 та Зоря. І результат у цих поєдинках покаже, чи здатна команда Луческу поборотися за чемпіонство. В першому колі Динамо було розбите і розтоптане Дніпром-1. Дніпряни забили 3 м'ячі, але могли забити більше. Із цієї поразки в Киян почалася затяжна криза на початку сезону. Зараз, у разі невдачі, ситуація може повторитися. Дніпро-1 теж не надто вдало почав другу половину чемпіонату. Дніпряни зіграли в нічию з Олександрією, п'ятою командою ліги. І у цьому матчі не обійшлося без суддівського скандалу. Активні обговорення викликали два моменти в поєдинку.
Перший – це можливий офсайд Артема Довбика в моменті із забитим м'ячем. Ну а другий – це момент із непризначеним пенальті за гру рукою футболіста Олександрії. Дніпро-1 виграв тільки один із чотирьох останніх матчів чемпіонату і вже розгубив усю свою перевагу над Шахтарем. Зараз для команди Кучера починається найскладніший етап. Ситуація виходить з-під контролю і потрібно показати справжній чемпіонський характер. Ще й проти «Динамо» дніпряни зіграють без Сарапія, який перебрав карток, і травмованого Адамюка. Тобто із центральних захисників залишився тільки Сваток і 35-річний Федорів. Та неважливо, за яку ви, друзі, команду вболіваєте, головна команда для нас зараз – це Збройні Сили України. І ми разом із фондом «Повернись живим» започаткували масштабний збір коштів на мобільні пункти керування для наших безпілотників. Ліга аеророзвідки – таку він носить назву. І наша мета – зібрати 10 мільйонів гривень. Разом з вами, спільними зусиллями, впродовж останнього тижня ми зібрали вже 1,5 мільйона гривень. Тож закликаю вас долучатись, QR-код ви бачите на екрані. Також усі необхідні реквізити є в описі до цього відео. Українське протистояння у Франції. Марсель Руслана Малиновського зіграє проти Страсбура Едуарда Соболя. Олімпік не без втрат, але пройшов важкий період. За останні 7 турів Марсель зіграв із Монако, Ніцою, ПСЖ та Реном. Команда Тудора змогла перемогти лише Рен. Із Монако була нічия, а проти Ніци та ПСЖ поразки. Втім, Марсель залишається на другому місці, хоч відставання від чемпіона знову зросло до 8 очок. Але тепер головне – зберегти другу позицію. Монако та Ланс на відстані 4 балів. Марсель не вигравав вже у 3 поспіль домашніх матчах чемпіонату. Нічия із Монако та поразки від Ніци і ПСЖ. Додамо ще сюди виліт із Кубка Франції від середняка Ліги 2. Попри усю велич велодрому, 4 із 5 поразок Олімпіка в Лізі 1 відбулися саме на домашньому стадіоні. Непевною стала ситуація з ігровим часом Руслана Малиновського. За останні 5 турів українець тільки двічі вийшов у старті – проти Клермона і ПСЖ. А в матчах із Ніцою, Тулузою та Реном з'являвся тільки в другому таймі. Проти Рена Малиновський зіграв 45 хвилин, але не показав нічого надзвичайного. 87% точних передач, один невдалий крос та лише 29% виграної боротьби. Малиновський двічі йшов в обведення і тричі намагався відбирати м'яч. Що спільного між Ніцою, Тулузою та Реном, командами, проти яких Малиновський не виходив у стартовому складі? Відповідь – активний пресинг. Усі ці три клуби дуже активно тиснуть на суперника. А ми знаємо, що Малиновський – це не футболіст для інтенсивного футболу. Це так само знає Ігор Тудор, який знайомий із Русланом ще із часів італійської серії А. Тож попереду Страсбур, а Страсбур в плані пресингу не найвидатніша команда французького чемпіонату. Лише 15-та сходинка у команди Едуарда Соболя за активністю роботи проти м'яча. Тож чекаємо Руслана у стартовому складі. Команда Едуарда Соболя веде боротьбу за виживання. Після 26 турів Страсбур 16-й і має перевагу над зоною виліту лише завдяки кращій різниці м'ячів. Ще минулого сезону ельзасці були 6-ми і зупинились за крок від Єврокубків. А зараз 16-те місце і реальна загроза виліту. Взимку Страсбур залишили Томасон і Ажорк – ключові гравці попередньої кампанії. Вся надія на пару форвардів Діало Гамейро. На двох вони забили 20 із 30 м'ячів команди у чемпіонаті. Едуард Соболь прийшов у колектив, де він одразу став незамінним гравцем на лівому фланзі. З моменту трансферу українець тільки двічі залишився в запасі і 5 разів виходив у старті. Страсбур – один із лідерів Ліги 1 за кількістю нічиїх. Їх у ельзасців вже 10. Стільки ж у Нанта, а лідер – Реймс, в якого 13 нічийних матчів. Виїзди на велодром проти Марселя для Страсбура регулярно завершуються невдачами. Востаннє ельзасці перемагали Олімпік на його полі ще у 97-му році. Чи є шанси цього разу? Успішна серія «Жирони» перервалась, але шоу «Циганкова» триває. У 25-му турі «Ла Ліги» українець зіграє проти топ-суперника – мадридського «Атлетико». Каталонці провалили матчі з «Хетафе». Команда Санчеса Флореса на контратаках розібрала суперника. «Хетафе» виграв по справі, бо мав перевагу за усіма ключовими показниками. Кількість моментів, удари в площину, очікувані забиті м'ячі, вривання у штрафний майданчик – все це на користь «Хетафе». Втім, попри поразку команди,
Для нас позитив у тому, що Віктор Циганков знову відзначився результативною дією. Окрім атакувальних показників, вкотре відзначаємо і вимоги щодо оборонних дій. Єдиноборство в захисті, відбирання м'яча, перехоплення. Мітчел змушує креативних футболістів грати і проти м'яча також. Жирона йде зараз 11-ю, але в обох напрямках для каталонців розрив у 5 балів. 5 очок відставання від зони Єврокубків і 5 очок переваги над зоною виліту. Із боротьбою за виживання в Іспанії просто божевільна ситуація. Тут одразу 8 команд на відстані 5 очок. В зоні виліту Валенсія майже впала в небезпечну трійку Севілья. За цими боями буде цікаво спостерігати. Жирона далі зіграє проти Атлетико і одразу кидається у вічі кількість забитих м'ячів обох команд. Вона рівна по 38. Це при тому, що Атлетико на третьому місці, каталонці – 11-ті. На власному полі Жирона програла тільки один із 8 останніх матчів і поступилася лідеру чемпіонату – Барселоні. Атлетико після чемпіонату світу знову нагадує себе звичного. Минулого туру команда Сімеоне розтрощила Севілью 6-1. За 10 останніх турів мадридці набрали 21 бал. Більше – тільки у Барселони. За кількістю перемог матрацники теж поступили стільки Барсі. Також Атлетико забив 17 м'ячів за цей період матчів. Знову феноменальну гру демонструє Грізман. Антуан відзначався результативними діями в останніх 3 матчах. Грізу голом приніс перемогу над Атлетиком, асистом в нічию із Реалом та допоміг у погромі Севільї. На Монтілєві Жирона лише 3 в історії приймала мадридський Атлетико і жодного матчу не програла. Усі 3 поєдинки завершувалися в нічию. Чи похитнуться чемпіонські амбіції Наполі? Неаполітанці зіграють ще один топ-матч. Цього разу проти Аталанти. Наполі минулого туру оступився в матчі з Лаціо. Неаполітанці програли 0-1 і перервали свою 8-матчеву серію з перемог у чемпіонаті. До цього востаннє Наполі програвав 4 січня. Тоді ж команда Спалетті востаннє і не забивала, поступившись Інтеру 0-1. Матч проти Лаціо став тільки 4-м в сезоні, в якому Наполі не зміг відзначитись забитим м'ячем. Осімхен матчем із римлянами перервав 8-матчеву забивну серію, впродовж якої нападник відзначився 10 м'ячами. Але чи означає поразка від Лаціо, що Наполі починає втрачати впевненість у своїх чемпіонських амбіціях? Навряд чи. Запасу у команди Спалетті достатньо – 15 очок над найближчим переслідувачем. Та й самі переслідувачі – Інтер, Рома, Мілан – постійно втрачають очки. Всі ці команди дуже нестабільні, тож команда Спалетті має чудовий шанс. Втім, стан легкої тривожності фанів Наполі можна зрозуміти. Декілька останніх сезонів найбільші проблеми з результатами у неаполітанців були саме навесні. За попередні 10 сезонів команда з Неаполя 4 рази зупинялась за крок від чемпіонства і ставала другою. Наполі випав золотий шанс. З одного боку – фантастичний склад гравців, з іншого – дуже вразливі конкуренти. Таку можливість не можна втрачати. Наступною перевіркою чемпіонських амбіцій для Наполі буде поєдинок з Аталантою. Після трансферу Малиновського значна частина українців втратила інтерес до Аталанти, а бергамаски залишаються дуже веселою командою. Спершу після прощання з Малиновським команда Гасперіні видала декілька відмінних матчів. 8-2 проти Салернітани, 3-3 з Юве та перемога над Лаціо. Але потім пішли втрати. Поразка Мілану в дербі, невдачі із Лечче та Удінезе. Зараз Аталанта без перемог вже 3 тури. Через це бергамаски випали із топ-4 і опустились на 6-те місце. Аталанта – дуже небезпечний суперник для Наполі. Минулого сезону бергамаски у Неаполі здобули перемогу 3-2. В тому числі завдяки голу Руслана Малиновського. Подивимось, як складеться поєдинок вже без українця. Отож, друзі, пишіть у коментарях, хто, на вашу думку, має кращі чемпіонські шанси у цьому сезоні – Дніпро-1 чи київське «Динамо». Та чи продовжить Віктор Циганков свою результативну серію у іспанській Ла-Лізі? Чекаю на ваші думки в коментарях. Не забувайте також підписатись на YouTube-канал Football Hub, поставити вподобайку цьому відео. Та не забувайте заряджати на улюблені види спорту разом із нашими партнерами «Парімач». Народжені в Україні, заряджені перемагати. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.